Привіт, друзі! І у мене для вас приємні новини відносно послаблень в Польщі, які вже будуть або ж завтра, або ж післязавтра. І які ці будуть послаблення, зараз я, друзі, вам постараюся розповісти. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої групи заробітчан у Польщі. Нас уже більше. 8,5 тисяч учасників, які діляться своїм досвідом відносно легального перебування в Польщі, подачі на візу. Ну і по інших питаннях ви можете приєднатися по посиланню, яке буде в описі та в коментарі під цим відео. Ну і звичайно, діліться своїм досвідом та задавайте своє питання. Вчора, друзі, а саме 26 квітня в Польщі було захворювань цього всього навсього 3,5 тисячі. Тобто, ви бачите, як змінилась кардинальна ситуація за останніх три тижні, тобто після свят. І ця ситуація провокує на те, що уряд Польщі буде послаблювати карантинні умови в Польщі. Що саме зміниться? Як ми знаємо, що зараз на відкритому повітрі, в приміщеннях, де багато людей скрізь практично потрібно носити масочку, ну і, звичайно, уряд планує. Дозволите не носити маски на відкритому повітрі, тому для велосипедістів, ну і для тих людей, які люблять бігати або ж гуляти, це дуже і дуже приємна новина. Якщо вам вона сподобалась, можете підтримати це відео лайком. Також зміни будуть стосуватися відносно. Ресторанів та готелів. Я впевнений, що готелі вже будуть від наступного тижня працювати на 100%. Тобто всі зможуть перебувати в готелі чи в хостелі і так далі. Ну, але відносно ресторацій там не дуже будуть великі зміни, але і так будуть приємними, що повністю вже можна буде відкривати ресторани, в яких є огрудки. Тобто, якщо у них будуть столики на відкритому свіжому повітрі, тобто і ви на і надалі не зможете перебувати в ресторані всередині для багатьох ресторанів, це буде проблемою, адже не кожен ресторан має території для того, щоб поставити столики на свіжому повітрі. Щодо торгових центрів, то поки що, друзі, напевно, змін не буде. Тому ми чекаємо ще наступного тижня, щоб ці зміни. Впровадили, але для того, друзі, щоб на 100% дізнатися цю інформацію, адже конференція буде завтра. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, щоб більше людей змогло дізнатися, що будуть нові послаблення в Польщі. Ну і звичайно, я про них завтра вам оголошу. Звідки в мене ця інформація? Посилання я залишу також в описі під цим відео. Також для тих родин, які перебувають на території Польщі і проживають зі своїми дітьми. Також приємна новина. Скоріше за все, уже від наступного понеділка всі діти, які ходять до школи, повернуться до стаціонарного навчання. Я думаю, що це приємна новина для вас, адже ви вже не будете зобов'язані сидіти зі своїми дітьми вдома перед комп'ютером і допомагати їм. Для того щоб вони змогли чогось навчитися, також друзі нагадую, що є вже нові послаблення від цього понеділка, і щоб про них дізнатися, я залишу вам ось це посилання, і ви можете ньому по ньому перейти і переглянути про нові послаблення. Також друзі. Не забувайте ділитися цим відео із друзями, щоб більше людей дізналися про цю інформацію. Також не забувайте писати свої історії зі своєї практики про легальне перебування в Польщі, перетин кордону, як ви здали тест або ж в Польщі, або ж в Україні, та як ви відбували карантин на Тій території або ж на іншій території, тобто в Україні чи в Польщі. За що кожен українець, який дивиться цей канал, буде вам дуже і дуже вдячний. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.